У Вроцлаві перед Генеральним консульством України відбулася маніфестація у зв'язку з ракетними обстрілами Росії. Учасники черговий раз намагалися привернути увагу та нагадати світу, що війна далі триває. На акцію люди прийшли з плакатами, прапорами та свічками. Загалом зібралось близько 100 осіб. Перед сьогоднішня акція присвячена тим бомбардуванням, які були здійснені Російською Федерацією 29 грудня і 2 січня. Вже ми всі пам'ятаємо, що там страшенна кількість різного роду ракет, шахедів, все комбіновано було, вислано в Україну з тим, щоб бомбардувати. В цілому, з того, що долетіло, не можна сказати, що це були військові об'єкти, тобто це були мирні об'єкти, лікарні, дитячі садочки. І таким способом Росія нагадала всьому світу, що вона є справжня країна-терорист. Учасники мітингу також закликали партнерів, Європейський Союз, негайно додати Україні необхідну зброю і зупинити російський що терор. Україні надзвичайно потрібна далі підтримка у вигляді протиповітряної допомоги, і ми хочемо закликати світ з тим, щоб далі продовжити цю допомогу Україні, військову в тому числі. На зібранні також вшанували пам'ять про громадян України, які загинули від рук агресора. Ви маєте рідних друзів, знайомих в Україні, ви маєте рідних і з кожним, тобто робити добрі справи для допомоги Україні. Я дякую ще раз кожному з вас за те, що вийшли сьогодні